Препарат, який ввели в очі людям у Чорткові, був нестерильним. Що комісія з'ясувала про випадок, коли після лікування у пацієнтів різко погіршився зір. На Тернопільщині призупиняють роботу деяких пунктів незламності, де ще можна зігрітися та підзарядити гаджети. 60% медикаментів продаватимуться ще за рецептом. Які це ліки? Препарат, який ввели людям у Чорткові, був нестерильним і не зареєстрованим в Україні. В обласному департаменті охорони здоров'я розповіли, що вдалося з'ясувати про випадок, коли після ін'єкції в очі 22 пацієнтів втратили зір. Директорка департаменту Ольга Ярмоленко каже, контрольно-експертна комісія, яка вивчає цей випадок, продовжує свою роботу. Вже відбулося перше засідання, де оглянули операційний журнал Чортківської лікарні. Наразі офтальмологічному відділу заборонили робити операції, каже Ольга Ярмоленко. Ці лікарі, які надавали медичну послугу, стали на сьогоднішній день не працюють. Двоє лікарів на лікарняному листку, а двоє листування. Нагадаємо, 16 лютого у Чортківській лікарні 22 пацієнтам зробили ін'єкції в очі. Після цього в людей різко погіршився зір. Усіх прооперували в обласній лікарні, розповів директор закладу Василь Бліхар. За його словами, в людей був гострий ендофтальміт – гнійне запалення внутрішніх оболонок ока. Під час операції в Тернополі запальну тканину з ока забрали, каже Василь Бліхар. А далі пацієнтів відправили на реабілітаційне лікування до Чорткова. Один пацієнт, це з останньої інформації, яка була в п'ятницю перебуває в Республіканському центрі офтальмологічного імені Філатова в Одесі. У трьох пацієнтів, з якими ми спілкувалися 22 березня, зір повністю так і не відновився. 80-річний Михайло Мамчур нічого не бачить. Його син Олег розповів, що назву препарату, який вводили в очі, їм не казали. Чеків у лікарні не отримували. На момент уколу в батька не було ніяких документів, підтверджуючих цього препарату. Батько сам прийшов, він не знав ні назви, ні діючої речовини, нічого не знав. Ми навіть нам не захоче записувати. Ніякого документа він не отримав. От це то, що вже надалі насторожило нас. Ольга Ярмоленко назву препарату не назвала, проте сказала, що він не зареєстрований в Україні. Він був введений. Препарат, який не зареєстрований на території України. І за результатами фірми Roche, даний препарат, це від 2 березня, він досліджує, що він не стерильний. І тому ця серія препарату від 3 березня заборонена для використання в Україні навіть з іншими цілями. У відповіді на інформаційний запит, яку ми отримали від Держлікслужби, йдеться, що у Чортківській лікарні використали незареєстрований препарат «Алтузан» від фірми «Рош». Офтальмологиня Інна Процюк, яка працює у польській клініці, а також викладає на кафедрі офтальмології у Варшавському медуніверситеті, каже, «Алтузан» не сертифікований і в Європі. Наскільки я знаю, його в Європі купити не можна. Я не стикнулася з використанням «Алтузану» в клінічній практиці. Розслідує цей випадок і поліція. Відкрили кримінальне провадження за неналежне виконання професійних обов'язків медиками чи фармацевтами, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Максимальне покарання за цією статтею – позбавлення волі до 2 років. Триває експертиза, медпрепарат вилучили. Один із пунктів незламності був у приміщенні Тернопільського міського територіального центру. Зараз він призупинив роботу, каже директорка центру Ірина Семенишин. На даний період пункт незламності не працює, так як зараз в місті немає виключень світла і немає необхідності в цьому, що він працював безперебійно. У разі, якби відновилися подальшому виключення світла, пункт незламності б далі запрацював. За період роботи пункту незламності, напевне, більше як 100 людей відвідало його. А це пункт незламності на залізничному вокзалі Тернополя. Наразі працюють у звичному режимі, розповідає начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. По сьогоднішній час функціонує пункт обігріву, який працює в цілодобовому режимі, де можна скористати зарядкою мобільних телефонів, доступ до мережі Wi-Fi. А також при бажанні людей зігріти з гарячим напоєм. На даний момент десь розпоряджень чи якихось щодо закриття цього пункту обігріву немає. Зазвичай, каже Ігор Петрик, у пункт обігріву приходять люди, які чекають на потяг. Орієнтовно це десь так, в сьогоднішній час це чоловік десь 50,
30-50 коливається. Мобільні пункти незламності, за які відповідала обласна пожежно-рятувальна служба, згорнули, розповів речник служби Сергій Данілін. За його словами, було 7 палаток, де люди могли зігрітися, випити чаю та зарядити мобільні телефони. Усі ці пункти переведені в режим «готові до відкриття» і в разі необхідності їх розгорнуть, розповів Сергій Данілін. Один з таких пунктів, нагадаю, був біля Палацу культури «Березіль». Рекомендацію призупинити роботу пунктів незламності органам місцевого самоврядування дала обласна військова адміністрація, каже її речниця Ганна Василенко. За її словами, це пов'язано з тим, що електроенергію на Тернопільщині більше не вимикають. 45 пунктів незламності на території нашої області було переведено в сплячий режим. Продовжують діяти 30 пунктів незламності на території Тернопільської області. Це пункти незламності в Тернопільській обласній державній адміністрації, на території районних військових адміністрацій, в деяких населених пунктах громадах та в об'єктах транспортної інфраструктури. Щоб зігрітися у пункт незламності обласній адміністрації, прийшла тернополянка Катерина Боднар. Не часто, але іноді заходжу. Скажу чесно, що потрібно, особливо якщо така холодна погода, і щоб людина могла зігрітися, це от особливо зимою це було дуже корисно. Богдана Савицька, Любов Гадомська, Оксана Глияш, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сімейна лікарка Надія Боднар готує рецепти для пацієнтів. Каже, в Україні 60% медикаментів рецептурні. Серед них засоби для зниження тиску, антибіотики, знеболювальні з діючою речовиною німесулід. Працюємо з електронними рецептами, відповідно, і є пацієнти, які телефонують раз на місяць, тому що виписувати для підтримуючої терапії ліки ми, в принципі, можемо на місяць і дозволено в певних випадках до 3 місяців. Тернополянка Анна прийшла до аптеки, щоб купити ліки на основі диклофенаку. Каже, їх відпускають лише за рецептом лікаря. Буде складніше, бо що перше пішов, купив, то не за, а зараз йде до лікаря. Завідувачка аптеки Ірина Сусла каже, люди користуються як паперовими, так і електронними рецептами. Ми маємо подати, розказати, що так, даний препарат рецептурний, роки був, але ви його могли купити трошки по іншій формі, скажімо так, зараз це треба все-таки з лікарем якось узгодити. Ми маємо до чогось, до якогось європейського варіанту. І дуже багато нас, людей, які були за кордоном, знають, що все-таки рецептурні препарати системної такої дії, вони мають бути за рецептом. Лікарем хоче ми того чи ні. Тепер гормональні препарати відпускатимуть і за електронним рецептом, каже генеральна директорка обласного аптечного об'єднання Наталія Марків. Раніше, каже, їх віддавали лише за паперовим. За її словами, з 1 квітня будь-який рецептурний препарат можна буде купити за електронним рецептом. Раніше за такою формою відпускалися лише антибіотики, наркотичні та психотропні ліки, розповідає Ірина Сусла. У нас дуже величезна проблема антибіотикорезистентності, коли антибіотики не діють вже безпосередньо. Антибіотики відпускаються за електронним рецептом вже з 1 серпня. Це був перший етап запровадження електронного рецепту. Другим етапом було з листопада місяця наркотичні і психотропні ліки. Наталія Марків каже, без рецепту далі можна буде купити знеболювальні і жарознижувальні на основі парацетамолу та ібупрофену. Також більшість сиропів і таблеток від кашлю. Щоб дізнатися, чи медичний препарат рецептурний, треба перевірити в його інструкції інформацію про категорії або умови відпуску ліків. Знайти інструкцію потрібного препарату можна на сервісах онлайн-аптек або ж на сайті Державного реєстру лікарських засобів України. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Пам'ятну дошку військовослужбовцю Дмитру Тимошенку відкрили в Чугалях Кременецької громади. Її встановили на фасаді початкової школи, де колись навчався боєць. Ініціатори виготовлення – вчителі, каже керівниця школи Віта Мишаківська. Особисто я була знайома з ним. Він приїхав жити до бабці і пішов в нашу школу. В нашій школі він не навчався весь період навчання, він навчався тільки частинку свого навчального періоду. І був він хорошою людиною, дуже хорошою. Він був чуйний, він був відповідальний. Встановлюємо для того, щоб ніколи не забули людину, яка загинула, яка віддала своє життя за нашу з вами незалежність.
Дмитро Тимошенко долучився до лав ЗСУ у квітні минулого року, розповідає його дружина Олена. Був навідником аеромобільного батальйону. Загинув у вересні 2022 року поблизу села Новоселівка на Донеччині. Бійцю було 37 років. У Дмитра залишилося двоє дітей. На Алеї Слави Героїв України у Кременці також є його фото. Олена Тимошенко розповідає, приходить сюди щодня. Важко. Дуже важко. Я, звичайно, хочу, щоб про нього пам'ятали, але дуже важко, що це всюди, куди не підеш, буде він там. На честь патріарха Йосифа Сліпого архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк заснував відзнаку «Великого бажайте». Нею відтепер митрополія буде щорічно відзначати людей за їхній внесок у церковне та суспільне життя, розповів Василій Семенюк. Сьогодні у Тернопільському драмтеатрі цією відзнакою нагородили перших п'ятьох лауреатів. Захід присвятили завершенню на Тернопільщині року патріарха Йосифа Сліпого. Патріарх Йосиф своїм життям показує, що жодні загрози, жодні випробовування, табори, то усі сили з вами можуть перемогти свободу та правду. Не випадково, хоча воно вийшло цілковито випадково, тому що патріарх Йосиф відійшов до вічності у віці 92 років. А сьогодні перший нагороджений лауреат Андрій, старший лейтенант, він має 22 роки, обраний за те, що, незважаючи на цей вік, вже встиг зробити досить таку значну військову кар'єру. Офіцер Андрій Бельзецький, земляк Йосифа Сліпого, він з Теребовлянщини. Зараз хлопець на передовій, тому нагороду передали його мамі та сестрі. Сестра Наталя каже, вже надіслала брату відео та фото з його нагородою. Він написав, що йому надзвичайно приємно. Це для нього честь продовжувати ту справу, яку провадив Йосип Сліпий. Тому що він боровся за ці цінності. І Андрій зараз також намагається, наскільки йому дозволяють ці обставини, щоб також в його підрозділі були хоча б якісь літургії, щоб при можливості капелани сюди туди приїжджали. Андрій Бельзецький каже, бере приклад з Йосифа Сліпого. Беручи за все ряд життя патріарха Йосифа Сліпого, я буду старатися з гідністю пройти цей шлях. Тому що в кінці цієї дороги нас неодмінно чекає перемога, заради якої ми сьогодні воюємо, так щиро молимось і дуже чекаємо. Тому разом до перемоги. Слава Україні! Також лауреатами відзнаки Йосифа Сліпого стала волонтерка Інна Павлюк, почесний професор Західноукраїнського університету та учасник російсько-української війни Микола Лазарович, заслужений артист України Олександр Папуша та священик Тернопільсько-Зборівської архієпархії, настоятель Патріаршого прокатедрального собору Святої Софії у Римі Марко Ярослав Семеген. Правдиво про харчування. Під такою назвою проходить день у таборі майже дорослі в благодійному фонді «Карітас». Про те, як правильно харчуватися, підліткам розповідає нутриціологиня Юлія Ричук. Є тарілка ваша. Весь світ харчується за цією методикою. Ділите її на три частини. Тут у вас овочі, фрукти і ягоди. Тут у вас є білки. Білки – це білки, не ті білки, що на тарелі, не плутати, і в вуглеводи. Ось так. Після цього учасники табору готують салат «Цезар». Це робить 14-річна Христина Дригуш. Дуже багато інформації, наприклад, за здорове харчування, дуже багато міфів розвіялося, яке я думала, що це правда. І дуже цікавого для себе пізнала багато. Багато чого нового дізнався. Як правильно робити свою тарілку, що в неї треба ставити, і ще багато всього. Про мету заняття розповіла нутриціологиня Юлія Ричук. Мета сьогоднішнього заняття – розвіяти міфи на рахунок харчування, тому що діти зараз під впливом соціальних мереж вірять всякі небилиці. Табір майже дорослі в Тернопільському «Карітасі» до цього не проводили, каже соціальна педагогиня благодійного фонду Ольга Аркуша. За її словами, він орієнтований на дітей від 12 до 17 років. Впродовж 5 днів спеціалісти у різних сферах проводять для відвідувачів табору тематичні заняття. Ми створили такий табір, де діти дізнаватимуться про різні вже дорослі теми. Це про фінанси, це про стосунки, це про харчування, це про самозахист. Та також багато інших аспектів. І розповідатимуть їм про це дорослі, котрі мають вже досвід. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.